Квартирне питання завжди було одним із найважливіших у житті людини. Кожен українець мріє про власне житло, бажано комфортне, просторе, з усіма зручностями цивілізації. У радянські часи, коли ринок житла був відсутній, громадяни отримували квартири згідно черги. Хто на підприємстві, іншим житло давали міські ради. Міліціонери та військовослужбовці отримували квартири за окремими правилами. На сьогодні працює ринок житла. Але квартирні черги, як рудимент соціалізму, ще збереглись. А там, де житло виділяється у порядку черги, завжди будуть підозри у корупції. Завжди хтось буде незадоволений черговістю отримання житла. Адже при наданні квартири завжди будуть присутні суб'єктивні причини і людський фактор. Саме такий конфлікт трапився у Львівському державному університеті внутрішніх справ. З 2004 року я працюю у Львівському державному університеті внутрішніх справ. І у 2005 році я звернувся до Львівської міської ради, щоб мене поставили на облік на отримання житла. І у 2005 році я став у Львівській міській раді на облік як особа, яка потребує покращення житлових умов. У зв'язку з тим, що я прожив 18 років в гуртожитку і не мав особистого житла. У 2005 році, а точніше 1 грудня 2005 року, я звернувся з заявою до ректора Львівського державного університету внутрішніх справ, що мене поставили, включили мене в контрольний список працівників університету. І на засіданні 1 грудня 2005 року протоколом номер 2 я був включений в контрольний список працівників університету, а також в пільговий список працівників університету на отримання житла. З цього часу пройшло багато років, змінилося декілька ректорів, а з ними і мінялись контрольні списки, що на даний час призвело до того, що спільного засідання адміністрації профспілкового комітету, рішення спільного засідання профспілкового комітету немає, тільки залишились протокол, який говорить, що дійсно я був включений в контрольний список 1 грудня 2005 року, хоча контрольних списків на даний момент немає. Тобто є контрольні списки, які сформовані 2012 роком, а те, що було до 2012 року, нічого немає. Працівники університету стоять на квартирному обліку у Львівській міській раді, а в університеті знаходяться контрольні списки черговиків. І як тільки в університеті з'являється можливість надати квартиру, хоча це трапляється вкрай рідко, у тих, хто стоїть на черзі, є шанс отримати житло. З логічної точки зору працівники університету мали б отримувати квартиру в порядку черги. Але, як виявилось, є три черги – звичайна, першочергова і позачергова. Це все залежить від різних факторів та наявності пільг. Чинним законодавством передбачено три види черги – позачергового отримання житла, першочергового отримання житла і загальна черга. Так як самостійного квартирного обліку Львівський державний університет внутрішніх справ не веде, в нас є контрольні списки осіб, які стоять на квартирному обліку Львівської міської ради. Хто стоїть на квартирному обліку Львівської міської ради, звертається в університет, і ми його вносимо в контрольні списки осіб, які потребують покращення житлових умов. Відповідно до черговості перебування на обліку Львівської міської ради, людина перебуває в такому ж самому положенні і в контрольних списках університету. У 2008 році Львівський державний університет внутрішніх справ спільно з товариством з обмеженою відповідальністю розпочав будівництво багатоквартирного будинку по вулиці Кривоноса. І згідно договору про дольову участь отримав для своїх працівників 7 квартир. Одна з них стала предметом судового спору. Декілька осіб отримали житло від університету, я не можу пригадати саме хто, але дві квартири були отримані. Це міська рада
Одна квартира була, це надійшли кошти з Міністерства внутрішніх справ на отримання житла однокімнатної квартири. І одна квартира надалася міською, безпосередньо міською радою університету. Також її отримали. З цього часу ніхто не отримав до сьогоднішнього часу, коли почав будуватися цей будинок. І, звичайно, коли ми отримали можливість в цьому будинку отримати 7 квартир. Ну, будівництво здійснювалось, воно розпочалось десь у 2006 році. На це були задіяні кошти університету внутрішніх справ. Крім цього, 55 тисяч для того, щоб викупити проєктну документацію проєктного інституту, потрібно було додати ще 55 тисяч гривень. Університет на цей час не мав, тому ми зібрались, тобто особи, які стоять в контрольному списку, і зібрали цю суму. Тобто всі інші, крім мене, дали по 5 тисяч гривень, я на той час дав 10 тисяч гривень. Викупили ми документацію, і внаслідок того почав будуватися даний будинок. За ці кошти, які університет вклав, і ми безпосередньо, університету було надано 7 квартир. 4 однокімнатні, 2 двокімнатні і 1 трокімнатна квартира. Згідно контрольного списку, якщо брати так, як він є, тобто я перебуваю в контрольному списку під номером 8. Хоча, якщо добре переглянути контрольний список, і якщо б ті списки контрольні формували згідно чинного законодавства, то я би був п'ятим. Тому, звичайно, саме ви розумієте, що я би отримав би квартиру в цьому будинку. Чому квартира була надана Анатолію Перепелиці, а не Миколі Костю? На це у юристів, як це доволі буває часто, погляди діаметрально протилежні. Перепелиця Анатолій Васильович представив з Львівської міської ради довідку, що він перебуває на обліку громадян, які користуються правом позачергового утримання житла. Ця довідка Львівська міська рада надала у зв'язку з інвалідністю його батька, в складі сім'ї якого Анатолій Васильович перебуває і, відповідно, користується цією пільгою вся сім'я. Забезпечення житлом відповідно до статті 31 Житлового кодексу та статті 55 правил обліку осіб, які потребують покращення житлових умов, здійснюється шляхом виділення квартири окремої на всю сім'ю черговика. Таким чином, будучи в складі сім'ї батька і користуючись його пільгами, Перепелиця отримав разом зі своїм батьком та іншими членами сім'ї нове житло. На трьохкімнатну квартиру претендувало дві особи. Це Перепелиця Анатолій Васильович, начальник відділу кадрового забезпечення університету, підполковник міліції. І друга особа – це Кость Микола Михайлович, бувший завідувач кафедрою фізичного виховання, доцент, кандидат наук. Зразу хочу сказати, чому бувший завідувач. Тому що коли він починав цю справу в суді першої інстанції, то кафедра ще фізичного виховання існувала, і він був її завідувачем. Коли процес в першій інстанції був завершений, то якимось дивним чином цю кафедру було скорочено. Я вважаю такі дії керівництва університету прямими репресіями проти Костя. Значить, що стосується особи Костя Миколи Михайловича? Це людина, яка майже 20 років разом з дружиною і двома дітьми неповнолітніми прожила в гуртожитку. Я повторюся, він доцент, був завідувачем кафедри. На даний момент власного житла немає. І таких перспектив при заробітній платі, яка зараз існує на сьогоднішній момент в Україні, ну, на жаль, не вбачається. Що стосується Перепелиці Анатолія Васильовича, то на даний момент він теж з дружиною і теж з двома дітьми, але проживає у власному житті, у власному житлі. І крім того, ще й зараз отримав трьохкімнатну квартиру від держави, абсолютно безпідставно, скориставшись пільгою свого батька, Перепелиці Василя Васильовича, який є інвалідом
і вже отримав квартиру від держави один раз. Це було в 1975 році. І відповідно до чинного житлового законодавства мав би бути знятий з обліку. На квартирному обліку міськради і університету перебував Анатолій Перепелиця, начальник відділу кадрового забезпечення університету, який скористався пільгою свого батька, інваліда першої групи Великої Вітчизняної війни. З 2006 року Перепелиця Анатолій Васильович поставлений на квартирну чергу у Львівській міській раді. З 2006 року він поставлений на список для позачергового отримання житла на підставі пільги того, що батько є інвалідом війни. Батько також входить в склад його сім'ї. В контрольному списку, тобто в списку по Львівському державному університету внутрішніх справ, він перебував в позачерговому списку під номером 1 також з 2006 року. А скажіть, будь ласка, там на суді було ще таке звинувачення в тому, що... Мій батько – інвалід першої групи, учасник, прирівняний до учасника Великої Вітчизняної війни, колишній працівник органів внутрішніх справ, отримав травму при виконанні службових обов'язків, і йому, як інваліду першої групи, відповідно до чинного законодавства, належиться позачергове надання житла. Відповідно, перебуваючи на черзі міській раді, коли у нас, у нашому навчальному закладі, створилися квартирний облік, відповідно, планувався будуватися будинок на вулиці Кривоноса. Ми подали сім'єю документи до нашого навчального закладу, основуючись на тій довідці, яка нам надала міська рада, і, відповідно, ці решта необхідних документів подали. За 7 років з часом, коли будинок вже врешті побудували, на засіданні житлової комісії прийняли до уваги подані нами документи і, відповідно, прийняли рішення щодо позачергового виділення житла моїй сім'ї у складі батька. Батька як інваліда війни першої групи. От. І, відповідно, ці документи були знову ж таки подані в міську раду для розгляду і було прийнято рішення щодо надання квартири, власне, що моїй сім'ї. Парадокс цієї ситуації полягає в тому, що Василь Перепелиця вже одного разу скористався своєю пільгою інваліда першої групи Великої Вітчизняної війни, отримавши у 1975 році трикімнатну квартиру по вулиці Науковій. Йдеться, я вас трошки поправлю, про Перепелицю Василя Васильовича. Ну, я з повагою відношуся до цієї людини, бо це колишній працівник органів внутрішніх справ, людина, яка стала інвалідом внаслідок проходження своєї військової служби. І, звичайно, що держава те, що мала би відповідно до законодавства зробити, вона і зробила. Тобто ця людина, користуючись своєю пільгою інвалід першої групи, отримала житло. Хочу ще раз додати, в 75-му році він отримав трьохкімнатну квартиру на вулиці Науковій для себе і членів своєї сім'ї. Тобто для себе, для дружини і двох дітей, один із яких Перепелиця Анатолій Васильович, який зараз займає посаду начальника відділу кадрового забезпечення. Значить, це житло є приватизованим, тобто воно не було надане для покращення тимчасового покращення житлових умов чи з якихось інших підстав. Це нормальна, звичайна трьохкімнатна квартира, яка була звичайно надана. І я хочу підкреслити, що, на жаль, цього документа ми так в двох судових засіданнях і в першій інстанції, і в апеляційній інстанції ми його і не побачили, рішення виконкому тодішнього, ще при Радянському Союзі, де мало би бути чітко зазначено, що ця квартира надана для Перепелиці Василя Васильовича і членів його сім'ї з зняттям з квартирного обліку. Про якесь тимчасове житло тут взагалі не йдеться. Так, дійсно, в 75-му році Перепелиці Василю Васильовичу було надано квартиру, але згідно з чинним законодавством норма житлової площі на особу повинна становити 13,65 квадратного метра. Це житлової площі. Проте квартира, яка надавалася йому в 75-му році, була менша за площею, ніж та, яка необхідна для забезпечення житлом. Саме тому і не було підстав для зняття його із квартирної черги. У всіх цивілізованих країнах суперечки між громадянами, державними чи суспільними інститутами вирішуються у суді. Микола Кость подав позов до суду, мотивуючи це тим, що сім'я Василя Перепелиці при повторному отриманні квартири для покращення житлових умов повинна квартиру, в якій проживає,
здати. Якщо таке житло є отримано, то громадяни, які мають житло у своїй приватній власності і отримали зараз ще один раз житло від держави, відповідно до житлового законодавства і відповідно до тимчасового положення про порядок передачі громадянами житла, що перебуває у їх приватній власності, органу, який здійснює поліпшення житлових умов, таке приватизоване житло мають здати державі назад. Тобто спочатку вони мають відмовитися від приватизації, анулювати її. І тільки після того, коли в них є документ про таке анулювання, вони можуть отримати у виконкомі ордер на таку квартиру. На жаль, я це підкреслював не один раз і в суді першої інстанції, і в суді апеляційної інстанції. Просив дане тимчасове положення про порядок передачі громадянами приватизованого житла долучити до матеріалів справи. Мені в цьому було відмовлено. З тих підстав, що ну це ж законодавство України, ми всі про це знаємо. І як мені було дивно чути від з уст юриста Львівської міської ради, коли вона тут же мені почала пояснювати, що ні-ні, це не обов'язково таке житло здавати. Тобто людина може мати таке житло і може ще раз отримати житло від держави. Згідно чинного законодавства, особа, яка якій покращено житлові умови, здає дійсно квартиру, яка їй до того надавалася. Але варто зауважити, що в цій квартирі проживає на той час було зареєстровано 8 осіб, які там і проживають, і тому підстав для здачі цієї квартири немає, оскільки там залишається проживати ще 4 осіб. На мою думку, такі ситуації виникають тільки із-за того, що або сторони в процесі, які не є зацікавлені в справедливому рішенні суду, законному рішенні суду, не надають докази, які могли би надати для того, щоб вплинути на рішення суду. І, зокрема, зачасту просто суд також не старається здобути ті докази, які можуть бути важливими для прийняття рішення суду. Тобто не досліджують цих обставин по справі фактичних, не переконуються в наявності того чи іншого житла у осіб, чи такі забезпечені, чи не забезпечені, чи фактично проживають, чи вони не проживають в певному житті, чи вони потребують покращення житлових умов, чи не потребують. І, власне, це обставини, які не досліджуються, на мою думку, певними судами, тому що це можуть бути і суди першого рівня, і апеляційної інстанції, і тому призводять, на мою думку, до незаконних рішень судових. Згідно українського законодавства, рішення про надання квартири приймає спільна комісія адміністрації університету та профспілкового комітету. Але, на жаль, нам не вдалося поспілкуватись з головою профспілки. Від коментаря вона відмовилась. Мало би бути спільне засідання адміністрації і профспілкового комітету з участю житлово-побутової комісії. Згідно контрольного списку, який є в університеті, тобто заслуховується від першого по останнє кожне прізвище, житлово-побутова комісія розказує, надає інформацію по житлово-побутових умовах даних осіб, і тоді спільним рішенням адміністрації і профспілкового комітету приймається рішення, кому надати житло, а кому не надати. В університеті, я ще раз підкреслюю, такого засідання спільного не проводилось. Крім цього, в вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації під поняттям адміністрація розуміється, що це є ректор, проректори і керівники та заступники структурних підрозділів. Іншими словами, це є ректорат, який нараховує 57 осіб, плюс 6 осіб профкому, плюс 10 чоловік житлово-побутової комісії. От таким складом мають прийматися рішення, а не в кількості 5 осіб. Спільне рішення засідання адміністрації та профспілкового комітету Львівського державного університету внутрішніх справ про те, що вони будуть клопотати перед Львівською міською радою, щоб цю трьохкімнатну квартиру надати черговику перепелиці. Значить, що би я хотів з того приводу сказати? Що насправді спільних засідань адміністрації та профспілкового комітету, що вимагає законодавство, їх ніколи в університеті і не було. А що було? Було спільне засідання адміністрації та голови профспілкового комітету. Решта з 7 членів профспілок Львівського університету, вони навіть і поняття не мали, коли ті засідання здійснюються, які рішення на них ухвалюються. Тобто, в принципі, вони проводились таємно, всупереч житловому законодавству України.
це спільне рішення, воно ухвалене на підставі протоколу номер 1 від 16.11.2012 року. І в чому знову ж курйоз цієї ситуації, що такого протоколу номер 1 від 16.11.2012 року, його ані в матеріалах справи не існує, і в принципі в природі не існує. Існує протокол номер 1 від 19.11.2012 року. Тобто... А що це за протокол? А це саме і є той протокол, яким ухвалено видати житло перепилиці Анатолію Васильовичу. Ще багато хто з нас може пригадати, що кожному громадянину СРСР обіцяли власну квартиру. Але вже і Радянського Союзу нема, і черги на отримання житла не зменшились. Щороку Львівська міська рада виділяє черговикам 20-25 квартир, а на квартирному обліку понад 25 тисяч сімей. Неважко підрахувати, що при таких темпах останньому в черзі доведеться чекати понад 1000 років. І вартість будівництва коштуватиме декілька бюджетів міста. Якщо місто не має кранів, місто мертве. Місто має мати крани, місто повинні будуватися будинки. Але якщо знову ж таки повертаємося, це ж не тільки в житловому кодексі стоїть питання, а це і в основному документі, який всі депутати Верховної Ради, президенти гарантують, що буде прийнята реформа, що буде повноваження надано місцевим органам самоврядування. Кінцевий результат – з гривні зібраного податку 90%, 90 копійок лягає в державний бюджет. Розумієте, коли приїжджають іноземні колеги з Польщі, з Чехії, з Німеччини, вони як взнають, що в нас з гривні 90% забирається, ну вони кажуть, ну це ж ніякого розвитку не може бути. А коли б тут були кошти, коли б місто могло б закладати будівництво житлових будинків, вирішити першочергове питання дітей-сиріт, багатодітних сімей, так, в дійсності тих потребуючих. І так, є люди, які ну, в дійсності стоять на черзі 64-й рік. 64-й, це вже ми маємо 50 років, рахуємо, це майже 50 років, черговики. Це при тому, що люди ставали в молодому віці. Це ми розуміємо, що в тому черговику, якщо вони ставали в віці до 25 років, це їм вже 75 років. З 1 січня 2013 року по 1 жовтня 2013 року в місті Львові надано черговикам, міським черговикам надано всього. Можу подивитися, бо не пам'ятаю точно. Надано 19 квартир. І це не повноцінні квартири. Це з умовою тимчасового покращення. Чи можна уникнути подібних конфліктів, а також підозр у корупції, що супроводжують подібні конфлікти? І як це робиться у цивілізованих країнах? Малозабезпеченим виділяється муніципальне житло без права на приватизацію. Службовцям в окремих випадках надається службове житло тільки на час виконання ними професійних функцій. Решта, переважна більшість, маючи достойну заробітну плату, або орендує житло, або купує за допомогою різних програм. Іншого не дано. Якщо ми, проживаючи в ринкових умовах, надалі будемо користуватись Житловим кодексом УРСР та постановами Ради міністрів УРСР від 1984 року, подібних конфліктів нам не уникнути. Українське законодавство повинно відповідати сучасним умовам і не бути заручником квартирних конфліктів. Закон повинен мати однаковий сенс для всіх. На 1 січня 2013 року в місті Львові публікувалося 24 338 сім'ї, які, згідно законодавства нашого діючого українського, потребують покращення житлових умов. Якщо взяти усереднено, що це, хай буде, кожна сім'я претендує на двохкімнатну квартиру, і вартість двохкімнатної квартири у Львові складає в районі 300 тисяч гривень, ось, ну, тобто беремо в такому еквіваленті, це в районі до 40 тисяч умовних одиниць, беремо в районі 300 тисяч, то ми розуміємо, що мова йде про ну, немалу суму, а десь 7,5 мільярдів гривень. Виникає інше питання, що ми то живемо вже 22-й рік в незалежній державі, Україна, а нормами, якими керується вірене мені управління житлового господарства, інші управління житлового господарства, інших місцевих органів самоврядування,
ми користуємося житловим кодексом, який прийнятий більше 30 років тому. Тобто радянська Україна, планова економіка, де держава була зобов'язана надавати житло мешканцям, не тільки Львова, а й всієї держави, за рахунок того, що ці сплачували відповідні внески, відповідне було оподаткування, була планова економіка. Це лишилося діючим і фактично так і зараховуються мешканці на квартирний облік. І зараз абсолютно ринкові відносини, які говорять, що місто має сплачувати до державного бюджету абсолютно всі податки. Нереально в державі задовольнити прохання всіх потребуючих покращення чи вирішення житлових питань. І це реально, це всі все розуміють. Але чомусь це питання завжди в нас перед виборами агітується, а після виборів забувають і знову ближче до виборів знову починають про це говорити.